Тварина є тварина, бачиш. Свої проблеми, свої. Зараз ми що бачимо? Зараз теперішня влада діє тими самими методами. Тобто нічого не змінилося. Вони забули, хто їх посадив в їх лісах. Хочеться нагадати, що, щоб вони згадали, хто їх привів туди, і сказати так, що ми туди вас посадили, ми звідти вас і знімемо. Хоч корик постелили, вже легше. Позамерзає. Це туристичний коврик, я не знаю. Ми всі пішли в кото.